задля спорудження власного житла. 17 земельних ділянок отримали івано-франківські ветерани АТО. Такий новорічний подарунок для них зробила міська влада та громада Хриплина. Упродовж 2 років з'ясовувалося це земельне питання. Рутинна паперова тяганина завершилася, і місцеві атовці нарешті стали власниками земельних наділів. Це не були земельні ділянки вільні, вони були обтяжені нерухомістю. Зокрема, це були свинарники, власником яких був Ігор Халаменда. Свого часу ми домовилися, що вони свинарники передають міській раді Івано-Франківській. Ми потім домовилися з учасниками бойових дій, що ми списуємо ці свинарники, а сільська рада роздає земельні ділянки. Десь затягнулися бюрократичні моменти, затягнулися в часі у зв'язку з тим, що дійсно потрібно було списати будівлі, потрібно було розібрати будівлі, а це ряд процедур. Потрібно було виготовити детальний план території, ну і відповідно оформити землопорядну документацію. Земельні ділянки мають вигідне розташування. Неподалік – дитячий садок, адміністративні споруди та інша розгалужена інженерна інфраструктура. Десь проект ми починали спільно міською радою з Хриплином. І трошки довше воно все відбувалося, тому що реєстрація цих земельних ділянок, цьому проектна документація, одна, друга, ліквідація цих будівель. Це все фактично ми займалися за сприяння міської ради. Хриплинської сільської ради, ради, то, що вже в кінцевому результаті є вже якісь документи, хлопці отримали земельні ділянки, це якась є своєрідна перемога. Раніше в Івано-Франківську сім'ї 19 ветеранів російсько-української війни у рамках проекту «Житло воїнам АТО» отримали ключі від нових квартир у новобудовах. Михайло Березин, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.